За день до чемпіонату зі стронгмену всі організатори зібралися в одному місці для проведення прес-конференції. Для надання події більшої статусності запросили до проведення змагань відомого телекоментатора Олександра Гливинського і відомого стронгмена Магнуса Вермагнусона. Другий поспіль чемпіонат світу серед стронгменів у ваговій категорії до 110 кілограмів буде відбуватися у чарівному закарпатському місті Хусті. Дуже приємно. І сьогодні рівень навіть ще вищий, тому що крім тих людей, до яких ви може могли звикнути, до Василя Вірстюка дворазового, як титулового стронгест мен, найсильніша людина планети, нашого почесного президента, крім Сергія Конюшка, президента Федерації стронгмену України, дворазового чемпіона світу, і Романа Зажирко, вашого місцевого достойника. Ми сьогодні представляємо пана Магнуса Вермагнусона, легендарного атлета, легендарного рефері. Україна завжди мала сильних людей. Я зустрічався з багатьма з ними, бачив їх. Я мав також привілей реферувати їх на змаганнях. Я з великим сподіванням і натхненням очікую змагань і хочу побажати всім, щоб вони виступили якнайкраще і щоб не було жодних травм. Всі атлети, що виявили бажання брати участь в змаганнях, повинні були пройти строгий відбір. Перевіряв і реєстрував спортсменів місцевий богатир Денис Бережник. Нас буде 34 атлети з 11 країн. А саме, само собою, Україна, Франція, Туреччина, Литва, Велика Британія, Ізраїль, Киргизстан, Угорщина, Польща, Іран і Азербайджан. Вагова категорія, в якій будуть виступати спортсмени на чемпіонаті світу, який проходить в Хусті, буде до 110 кілограмів. Похибки не має бути ніякої, тому що це рівна вага, і всі спортсмени мають виступати в рівних умовах. Якщо людина не дотягує до 110 кілограмів, то нічого страшного в цьому немає. Але якщо вже є надлишкова вага, то спортсмен має її скинути любими способами, які є. Спортсмени, які не змогли це зробити, не допускається відповідно, але наскільки ми знаємо, всі успішно пройшли і увійшли в категорію. Завтра всі 34 атлета будуть брати участь в кваліфікаційних змаганнях. Підготовка до змагань зайняла цілий місяць. В останній день перед змаганнями Роман Зажирко, ініціатор проведення цьогорічних змагань в Хусті, майже постійно перебував на зв'язку з підлеглими, плануючи розташування майданчику, освітлення, трансляцій та багато іншого. Не забув Роман підготувати і культурну програму. Підтримував змагання вже традиційно народний депутат Валерій Лунченко. Ініціатором взагалі цих змагань і минулорічних, і цьогорічних є якраз Роман Зажирко, який плідно спілкується з нашим головним партнером і благодійником паном Валером Лунченко. І Рома вже місяць певно часу не спить, тому що плідно працює по організації цього турніру. Під час цього всього дійства хочу з радістю відзначити, що ми готові продемонструвати не тільки, що українці і іноземні спортсмени сильні, потужні, а вони ще також співучі, танцьовиті і талановиті. Тож насичена програма буде по заповненню пауз, буде виступати багато колоритних місцевих колективів. Самі змагання поділили на два етапи – кваліфікаційний, в якому прийняли участь майже всі 34 атлета, і фінальний, в якому прийняли участь 10 найкращих стронгменів. Перші 10 місць вирішили заохотити не тільки медалями і кубками, але й грошовими призами. Вправи у нас будуть лімітовані тайм-лімітом 60 секунд. Вправи, які будуть фінальними, тобто які вже визначать найсильнішого, вони будуть лімітовані тайм-лімітом 90 секунд. Вправи, які увійшли до кваліфікації, це тайр-фліп, кантування колеса вагою 360 кілограмів. Друга вправа – це лок-ліфт, підіймання залізної колоди вагою 120 кілограмів на кількість разів. І третя вправа – це прогулянка фермера, тобто перенесення залізних валіз вагою по 130 кілограмів кожна, тобто в сумі 260 кілограмів на швидкість. Перше місце отримує $1200. І далі будуть розподілені призові до 10-го місця. Всі учасники, які не увійшли в десятку, отримують гарні футболки, проживання, харчування і приємні враження.
фінал вийшли представники Польщі, України, Ірану та Ізраїлю. І перше місце, досить несподівано для багатьох вболівальників з України, отримав Давид Шамей, на 1.5 бали випередивши Олександра Кочергіна, минулорічного переможця чемпіонату світу зі стронгмену. Захід пройшов успішно, а Сергій Конюшок зауважив, що можливо і втретє турнір пройде на теренах Закарпаття.